Письменництво як хобі. 5 відомих письменників, які заробляли на хліб іншими професіями. Франц Кафка, юрист. Прага, 1908 рік. 25-річний юрист починає роботу клерком у страховому відомстві. Наступні 14 років вдень він займається офісною працею, а вночі – літературною творчістю. Франц Кафка написав 3 романи, безліч новел і оповідань, але письменницька слава оминала його. Знаменитими твори Кафки стали лише після смерті автора. Антуан де Сент-Екзюпері, льотчик. «Добре бачить лише серце» – знаменита цитата з «Маленького принца», однієї з найпопулярніших книг у світі, написаною у 1943 році. Антуан де Сент-Екзюпері був пілотом. Письменництво було для нього лише захопленням. В своєму знаменитому творі Екзюпері переосмислив власний досвід екстреної посадки літака в пустелі Єгипту. Юсі Адлер Ольсен – майстер на всі руки. Перед тим, як стати найуспішнішим детективним автором Скандинавії, він вивчав медицину і соціальні науки, писав музику для фільмів, працював на телебаченні і в типографії. Юсі Адлер Ольсен наважився на публікацію свого першого твору лише після 40 років. Тепер його кримінальні романи видаються мільйонними накладами у 125 країнах світу. Розамунда Пілчер, секретарка. Красиві люди, красиве кохання, красиві пейзажі – в основі любовної прози Розамунди Пілчер. 92-річна авторка написала 25 романів, безліч оповідань і десяток сценаріїв. Замолоду Пілчер працювала секретаркою і навіть служила на флоті. Справжнє ж письменницьке визнання прийшло до Розамунди Пілчер у 63 роки. Льюіс Керрол, математик. Хто не знає історію дівчинки Аліси, яка одного дня провалюється у кролячу нору і потрапляє в химерний світ з дивовижними мешканцями? Професор математики з коледжу Оксфорда Чарльз Доджсон придумав цю історію, аби розважити доньку свого декана. 3 роки потому Аліса в країні див вийшла друком і незабаром стала світовим бестселером.